Зараз під час Петрівського ярмарку ми дійшли одностайно чіткої спільної згоди, що і те будемо продавати, і хочу закликати буковинців, чернівчан, будь ласка, центральна площа 9, волонтерський рух Буковини. У нас на Ватутіна 11. Ми телефонуйте тим волонтерам, кого ви знаєте. Ми все рівно всі спільно це будемо виставляти на продаж. Заносьте, називайте чеку стартову ціну, для того, щоб ми за безцінь ті речі не продали, щоб ми якомога більше використали, реалізували коштів, щоб більше хлопцям отримати. Допомога потрібна хлопцям, її потрібно багато, і якраз під час Петрівського ярмарку ми дуже сподіваємося, що небайдужі буковинці, а переконані і гості нашого міста, які будуть, чи скористаються нашими послугами, ще раз кажу, наші колеги-волонтери плетуть браслетики патріотичні, буде волонтерський аквагрим, знову ж таки, від якоїсь мінімальної, яку ми просимо ціну кинути в скриньку, і скільки душа і можливість дозволяє добродію і меценату кинути в ту скриньку. Можливо, просто люди будуть проходити повз якийсь сувенір, ні, просто захочуть долучитись. Не будьте байдужі, допомагайте. Завдяки вашій небайдужості ми робимо багато гарних справ і багато чим допомагаємо хлопцям, які там на передовій і які в полоні. Я закликаю вас всіх під час Петрівського ярмарку також бути максимально щирими, патріотично налаштованими, і це пришвидшить нашу спільну перемогу.